Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео так, про акцію, яку оголосила ще вчора пані Людмила, так, або зі Сполучених Штатів, або з Канади, не пам'ятаю добре, щодо подвоєння донатів, які робляться на банку. На банку з відновлення пневматики, так, бронетехніки. Я через там, скажімо так, такі речі, як там попередньо півночі в цих болотистих камишах проведеної, був трохи, скажімо так, глюкнув і думав, що мова йшла тільки про вчорашній день, а виявилося, що і про сьогоднішній день також. Тому, будь ласка, майте на увазі, всі донати, так, зроблені до 23:59 включно сьогоднішнього дня, 22 квітня, будуть подвоєні, і таким чином все буде працювати на нашу спільну користь і перемогу. І так само, як ми нещодавно розіграли за найбільший донат так, розіграли трофейний з танчика за трофейного костюм індивідуальний для підводної їзди так, пану Миколі він поїхав за найбільший донат так само і зараз так, ми ставимо у скажімо так, розіграш на знак нашої подяки участі так, в нашій спільній справі. Комплект там костюм форми трохи пошматований, брудненький, так, залишений нам москалем, який більше не загрожує Україні. Запрошую подивитися там пост у Фейсбуці або в Телеграмі. Так, всі посилання знизу під відео. Це пані Людмила вперше оголошує таку акцію. Ми дуже їй за це вдячні і, звісно, прагнемо скористатися по максимуму. Коли вас щось стримувало, так, від того, щоб задонатити на ці цілі, для цієї роботи, для цього проєкту, для якого поки що дуже важлива підтримка волонтерська, але я сподіваюсь, скажімо так, цього року вже, так, якомога раніше, все ж таки, вивільнити ресурси волонтерів і перевести його на самоокупованість, то, будь ласка, не стримуйтесь і робіть донати до 23:59. Сьогоднішнього дня. Ми працюємо, займаємось. Дякую. Слава нації!